Раніше на веранді цього двоповерхового будинку по вулиці Львівській, що у Луцьку, чаювали три сім'ї. На подвір'ї цвіли квіти та бавились діти. Тепер тут ні веранди, ні газонів, ані дітей. Територію перед будинком, як і сам дім, перетворили у руїни, хвіртку заварили та навіть перекрили газ. Місцеві мешканці кажуть, такі порядки їм навели колишні роботодавці, представники Волиньобленерго. Ми зробили цей газ своїми коштами, своїми власними рахунками, ми платимо. Все, в нас все оплачено. Ми платимо за транспортування. Сьогодні мені виставлять рахунок за транспортування газу, який перекрили. Раніше ці люди працювали у Волиньобленерго, деякі працюють і дотепер. За роки роботи отримали квартири у старезному будинку, що на території компанії. Щоправда, комунікації облаштовували самі. Хазяйнували та вкладали власні гроші руками, навіть попри те, що приватизувати помешкання їм не дозволяли. А днями, як то кажуть, без суду та слідства, три родини просто поставили до відома, аби вони негайно забиралися геть. Тоді, коли вони нам сказали вибратися, вони сказали, що вони будуть повністю цей будинок зносити під нуль. Зрозумійте нас правильно, що нам нема куди йти. На сьогоднішній день проживати тут опасно, то я практично проживаю у синовій хаті. От. Всі ми, от тільки одна наша Світлана, яка вже не має куди подітися, то вона під страхом Божим живе в цій квартирі. Понад 30 років у цьому будинку живе пані Світлана. Каже, прописана разом з сином тут ще з 1985 року. Син – ветеран війни на Сході. Вже має власну родину, разом з якою через примусове виселення теж залишився без даху над головою. Він в цій квартирі він не міг бути. Його провокували. В нього степень контузії. Як ви думаєте, може така людина зірватися після війни? Може. Натомість у Волиньобленерго пояснюють, приміщення на Львівській – не житлове. Це лінійний пост, тобто виробнича будівля, що і підтверджують документами. Ремонт проводять, аби працівники, які внаслідок об'єднання філій, мали де працювати. Звичайно ж, коли філії укрупняються, нам необхідно піклуватись про своїх працівників, тому що потрібно забезпечити гарні умови праці, розмістити цих працівників під час об'єднання. І в силу того, звичайно ж, на інших своїх приміщеннях, спорудах, які розташовані за даною адресою, ми здійснюємо ремонтні роботи. Роботи зачепили лише фасад і незаселені кімнати. Тих людей, які там живуть, наразі не чіпають. Однак про ремонт, стверджують Волиньобленерго, їх попередили ще в квітні. Ніяких дій щодо виселення людей звідти компанія не вчиняла. Поза камеру в Волиньобленерго кажуть, за законом житло людям, які там наразі мешкають, не належить. Більше того, кожен із них вже давно має власну квартиру або будинок, тож в приміщенні на Львівській фактично не живуть. У відомстві підозрюють, що скандал люди влаштували задля того, аби отримати вигоду з домовленостей – фінансово. Компроміс компанія шукати готова, однак хитрувати, кажуть, експрацівникам не дозволять. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.